Мої вітання всім. На календарі 4 травня. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Лісовий скандал. Інший бік медалі. Відновити роботу. Боротьба за поштове відділення. Великодні пригоди. Звіт правоохоронців. Нова ціна. Подорожчання блакитного палива. Дерев'яна пам'ятка. Нічийний храм. Благодійність за любов. Допомога бійцям АТО. Верховинські самоцвіти, відкриття арт-салону, майстер-клас із писанкарства, дитячий хендмейд, волейбольний турнір, змагання ветеранів. Тотальне вирубування лісів перетворилось для Закарпаття та сусідніх областей на справжню екологічну катастрофу. Народний депутат України Василь Батьовка із депутатським запитом звернувся до прем'єра Володимира Гройсмана. У запиті йдеться про необхідність недопущення тотальних рубок у лісах Карпатського регіону та залучення іноземних спеціалістів, які б вивчили стан лісів, розробили систему збереження та визначили об'єми рубок. У запиті народний депутат вказав на наслідки неконтрольованих вирубок та наголосив. Неодноразово піднімав це питання перед попередніми керівниками урядів, профільними міністрами, постійними лісокористувачами. І відповіді, які надходили на адресу народного депутата, були на зразок. Все під контролем, лісовідтворення відбувається ударними темпами, а, власне, вирубка тільки на користь лісу, оскільки у більшості випадків це санітарна рубка. Тим часом жодного разу не отримував чітких аргументів спеціалістів лісової галузі про причини нібито масових хвороб лісу та заходи щодо їх запобігання чи профілактики. У запиті до прем'єра Гройсмана Василь Батьовка наголосив на необхідності дати відповідне доручення профільному міністру щодо створення робочої групи із вивчення стану лісового господарства Карпатського регіону, проблематики захворюваності лісів, ініціювати та провести за участі провідних спеціалістів і науковців сусідніх європейських країн дослідження причин засихання лісових масивів, спільно з фахівцями сусідніх країн розробити шляхи профілактики та протидії хворобам лісу, недопущення їх поширенню, а також виробити методи сучасного лісовідтворення на спустошених ділянках лісового фонду. Потяг, завантажений буковим кругляком, що 17 квітня затримали місцеві активісти, так і не доїхав до кінцевого пункту призначення. За ці дні інцидент набув загальноукраїнського масштабу. На цей факт навіть звернув увагу прем'єр-міністр України, який доручив голові фіскальної служби у короткі терміни розібратися в ситуації та покарати винних. Розставити всі крапки над і в історії з лісовим скандалом спробували його власники, які провели прес-конференцію з цього приводу. Цю древесину ми поставляємо європейським концернам. Не робить, перш за все, жодні операції куплі-продажу з деревиною. Не робить жодне вирубування лісу. Вона є лише перевізником. Деревину, що у документах фігурує як паливні матеріали, повинні були доставити до Австрії потягом. Для цього вже пройшли і митний контроль у Мукачеві. На самом деле його остановили на останній минуті, тому що там відбувалася звичайна рутинна передача документів. Уже був словацький тепловоз або електровоз на території України, який повинен був відтягнути этот поезд на територію Словакії. Через позицію активістів, які засумнівалися, що деревина – паливні матеріали, 24 залізничні потяги букової деревини об'ємом близько 1200 кубометрів доставили назад у Мукачево. Представники компанії власника деревини кажуть, ліс купили від львівського та частково закарпатського лісництва. У вказаних вагонах 248 кубометрів букової деревини є із наших лісгоспів по документах. 123 кубометри з Перечинського лісового господарства довжиною 2-3 метри і 125 кубометрів паливної букової деревини довжиною 2-3 метри із Довжанського лісомасивського господарства. Наразі власник деревини відмовився від свого товару та має намір звертатися до суду щодо відшкодування збитків через застій на митниці та зірваної угоди із австрійським замовником. Що ж до сорту лісу, дійсно він паливна деревина або ж ні, має бути проведена спеціальна експертиза, яка й повинна дати відповіді на всі питання, окрім, здається, одного. Якщо дійсно махінації з лісом визнають незаконними, чи понесуть винні за це відповідне покарання? В Ужгороді в мікрорайоні Горяни припинило роботу міське відділення поштового зв'язку «Укрпошти».
Цей факт не на жарт обурив як самих працівників відділення, так і місцевих жителів. Незгідні з рішенням керівництва «Укрпошти» ужгородці прийшли до відділення у момент його закриття з вимогою відновити його роботу. На місці подій побували і наші журналісти, які розкажуть більше. Пані Марія працює листоношою у відділенні поштового зв'язку «Ужгород-1», яке знаходиться в мікрорайоні Горяни, вже близько 13 років. За цей час відділення неодноразово хотіли закривати. Однією із головних причин таких дій була сама будівля, яка знаходиться у аварійному стані. Однак завдяки місцевим мешканцям та допомозі ЗМІ дане відділення поштового зв'язку вдалося зберегти. Однак до цього часу із 29 квітня відділення припиняє свою діяльність. Без попередження, не знаю, чого вони так вирішили. Там мені казав, що немає начальника, що ми тимчасово йдемо туди. І то тимчасово, то аварійне здання, вони можуть закриють, і то буде постійно. Дізнавшись про закриття поштового відділення, місцеві мешканці відреагували миттєво. Зібравшись біля будівлі пошти, люди почали збирати підписи під зверненням до обласних та міських чиновників з вимогою відновити роботу відділення. Адже, як самі зазначають, пошта їм неабияк потрібна. Сюди вони приходять сплачувати рахунки за комунальні послуги. Пенсіонери отримують пенсію, виписують газети. Куди нам це дівати? Куди ходити? Закрити те, що не строїла Україна. Та тут не 20 людей живе. Тут 2 тисячі людей живе. І куди тепер їм це дівати всім? То все, прийшли люди піддержати. А то забрати саме легше. А далі який буде виход? Хто його знає? Да? Мікрорайони Горяни пенсіонерів десь 500 чоловік, котрі отримують ту пенсію. Бо представте собі, їхати в город. Тепер за пенсію, то раз. Другий, скільки чоловік, мені треба заплатити, платіжка прийшла мені, я прийшов, де 100 метрів, 200 метрів заплатив собі. Ті газетку мені треба купити, я собі купив, розумію. І то заберуть, де нам іти, старим пенсіонерам. Мікрорайон Горяни великий, проживає дуже багато населення, і ми всі тут робимо платежі, котрі треба обов'язково сплатити кожний місяць. Значить, нам тут недалеко ходити і нам треба користуватися цією поштою, і її ні в якому разі не можна закривати. Зібрались люди саме тоді, коли у відділенні відбувалась ревізія та опис майна працівниками «Укрпошти». У свою чергу вони заперечили закриття відділення, пояснюючи, так як будівля знаходиться в аварійному стані. Згідно наказу керівництва, працівників даного відділення переводять в інше. А саме відділення тимчасово припиняє діяльність для проведення необхідного відновлення будівлі. Все це ніяк не вплине на життя місцевих мешканців. Це не приміщення, розумієте? Ми хочемо як краще. І заодно я листоноші, яка не хоче пройтися пару метрів далі, вона зробила суєту. Сказала, що відділення хочуть забрати. Хто його хоче забрати? Скажіть мені, будь ласка. Ні, ну тут просто пенсіонери говорять, що їм важко буде добирати, що воно позбуває. Пенсіонерам є листоноші, які розносять пенсії. Правда? Але платежі вони ж сплачують. І листоноші надають такі послуги, як прийом платежів на дому. Правда? Це в них все є в обсягах. І є інструкції, які листоноші зобов'язані. Надавати комунальні платежі на дому, от, розносити газети, листи, пенсії. Не тільки пенсії розносити, а й комунальні платежі брати. Та люди обіцянкам, що незабаром відділення знову запрацює, не вірять, адже мають вже неодноразові приклади з минулого. У нас вже яскраві приклади, де по вулиці Горянській закрили місцеву сільську амбулаторію, закрили також само Горянський клуб. І на вулиці Дворжика, це в мікрорайоні Радвинка, закрита була бібліотека. Тому саме це людей і обурило, що можливо буде ставитися питання і про повне закриття даного, скажімо, об'єкта. Чи відбудеться повне закриття або ж відділення тимчасово припиняє роботу, покаже час. Наразі залишається тільки одне. Будівля дійсно знаходиться в аварійному стані, і подальше продовження роботи загрожуватиме як працівникам, так і відвідувачам пошти. Власником же даної будівлі є Ужгородська міська рада, в якої «Укрпошта» орендує приміщення. Тож капітальним ремонтом повинна зайнятися саме міська влада, до якої місцеві жителі написали відповідне звернення. 26-річний хустянин на Ford Transit злетів на швидкості з дороги. Молодий житель села Золотареву Хустського району загинув на місці. ДТП трапилося 2 травня близько 21:30 у селі Данилово на Хущині. Як з'ясували поліцейські, водій автомобіля Ford Transit не впорався з керуванням, з'їхав з дороги, де врізався в дерево. Від одержаних травм хлопець помер на місці. У водія взяли кров для проведення експертизи на вміст алкоголю. На Тячівщині авто вилетіло в кювет та перекинулося на дах.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася по обіді 2 травня у селі Великі Лази. 19-річний водій автомобіля «Форд Мондео» на чеських номерах рухався у напрямку перехрестя вулиць Шевченка-Курортна. Хлопець не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Автомобіль зачепив бордюр моста, через що «Форд» перекинувся на дах. Із множинними переломами та травмами водія доставили до Тячівської районної лікарні. У важкому стані він перебуває в реанімації. Правоохоронці з'ясовують обставини автопригоди. Ужгородець випав з балкону 9-поверхівки і вдало приземлився. Сталося це у ніч на 3 травня в Ужгороді на вулиці Мужайського. 39-річний місцевий впав із балкону свого помешкання на 5-му поверсі, коли знімав білизну. Результатом необачного падіння ужгородця із багатоповерхівки стали незначні забої та відкритий перелом ноги. Поліцейські надали потерпілому першу невідкладну медичну допомогу та викликали швидку. Медики відвезли травмованого до центральної міської клінічної лікарні, де він зараз і перебуває на лікуванні. Аналогічний випадок зі щасливим кінцем трапився напередодні у селі Батьово на Берегівщині, де після святкування Великодня жінка з 3-річною дитиною випали з балкона 5-го поверху. Під час Великодніх свят закарпатці падали з балконів, їздили за кермом у стані алкогольного сп'яніння та розводили вогнища із вживаних автомобільних шин. На жаль, під час святкувань не обійшлося без травмувань та летальних випадків. Проте правоохоронці області запевняють, цьогоріч свята минули на диво спокійно. Традиції для когось потіха, для когось клопоти. Протягом пасхальних днів рятувальникам області доводилось виїжджати близько 10 разів, аби погасити полум'я, спричинене запалюванням вживаних шин. Як виявляється, вогнище шин закарпатці переважно Мукачівського району розводять в ніч перед освяченням пасок заради вдалого урожаю. Окрім того, протягом травневих вихідних гасили ДСНСники й пожежі у житловому секторі. На жаль, без летальних випадків не обійшлось. У нас є загиблий у місті Берегово на вулиці Можайській. Трапилася загибель внаслідок пожежі. Коли рятувальники наші гасили пожежу, то виявили тіло людини без ознак життя в одній з кімнат будинку, де і виникла пожежа. Також є загиблий 2 травня. Це вже випадок стався в місті Ужгороді на вулиці Стародоманинській. Не сиділо без діла й працівники гірсько-піхотного загону. Довелось рятувати жителя Дніпропетровщини, який в святкову пору відправився в гори Рахівщини, де суттєво травмував ногу. А от в Батьові жінка на руках з 3-річною дитиною вмудрилася випасти з балкона власного помешкання на 5-му поверсі. Перечепившись, втратила рівновагу, удача на підпитку, вона повалилася донизу. На щастя, як з жінкою, так і з дитиною все обійшлося. Але хто зна. І подібний випадок трапився в Ужгороді. Місцевий мешканець, як він розповідав, вночі знімав білизну і також випав з балкону 5-го поверху. На щастя, також обійшлося тільки переломом. Чоловік впав на дерево. Патрульні області розповідають, свята пройшли переважно спокійно, без резонансних подій, проте любителів сісти за кермо у стані алкогольного сп'яніння було чимало. З 1 по 3 було виявлено 35 фактів керування водіями автівками на підпитку. Це єдині резонанси, тобто, які кожен день ми бачимо. Найбільше цих фактів було задокументовано, як не дивно, з 1 на 2 – це 15 фактів, іменно в нічний час. Крім цього, всі богослуження були забезпечення, публічний порядок та публічна безпека. Трапилось і декілька дорожньо-транспортних пригод. На щастя, без потерпілих. В загальному спокій громадян під час свят оберігало майже 1000 правоохоронців та майже стільки ДСНСників. Захисники порядку кажуть, в порівнянні з минулим роком Великодні минули спокійно. Та свята тривають, тому правоохоронці закликають громадян і надалі не порушувати громадський порядок та не зловживати алкоголем. 27 квітня уряд визначив єдину ціну на газ для населення та промислових споживачів. Згідно з нею, ціна за 1000 кубічних метрів блакитного палива становитиме 6879 гривень. Ця постанова вступає в дію із 1 травня поточного року та скасовує так звану соціальну норму в обсязі 1200 кубометрів на опалювальний сезон за ціною 3600 гривень за 1000 кубічних метрів. Таким чином, українська влада виконала одну із головних вимог МВФ для надання наступного траншу кредиту. Однак, чи зможуть потягнути нові тарифи прості українці, дізнавалися наші журналісти.
Щомісяць українці дізнаються про нові ціни за комунальні послуги. Так, у березні відбулось підняття тарифу на електроенергію, а вже наприкінці квітня новий Кабмін визначився із новою ціною на газ. Відтак, згідно з постановою, проголосованою на останньому засіданні уряду 27 квітня, ціна за 1000 кубічних метрів блакитного палива для населення з 1 травня становитиме 6879 гривень. «Закарпатгазбуті» інформацію щодо зміни газового тарифу поки не коментують, так як офіційно оприлюднення постанови Кабміну впродовж 2 днів так і не з'явилось. Пересічні закарпатці про газову новину вже знають. Однак, як розповідають, від неї їм ні холодно, ні жарко. Адже платити й так нема чим. Це показала минула зима, впродовж якої не один день люди змушені були сидіти в холоді або ж переходити на альтернативні види опалення, які поки що значно дешевші в ціні. Розраховуватися розраховувались, ну, це саме. Економили, звісно, тому що така ціна. Я пользуюся електрикою вдома. Тобто газ, коли подорожав, я перейшов на електрику. Тобто ціну на газ взагалі не знаю, не цікавить. Я спав у кімнаті, я не раз не включав отоплення. У холоді. На старість 80 років. Економили ще й дровами підтаплювали. Користувались, бо куди дінешся. Важливо відмітити, що новий тариф діятиме не тільки для населення, але й для промислових споживачів. У такий спосіб, за словами прем'єр-міністра України, вдасться покласти край спекуляціям довкола газового питання, а ця постанова з кінцевою ціною стане останньою для українців. Цією ж постановою Кабмін скасував так звану соціальну норму, якою українці користувалися минулого опалювального сезону. Тоді, згідно з нею, в опалювальний сезон з 1 жовтня 2015 року по 31 березня 2016 року перші 1200 кубічних метрів спожитого газу коштували 3 гривні 60 копійок за кубічний метр блакитного палива. І якщо навіть із нею Закарпатці намагалися економити, важко уявити, якою має бути економія наступної зими. Пам'ятник архітектури національного значення, що ніде не перебуває на балансі. Мова про дерев'яний храм Миколи Чудотворця у селі Колодне, що на Тячівщині. Це чи не найдревніша подібна церква, проте нехтування Мінкульту та відповідних установ неминуче веде до її руйнації. З проблемою ознайомився мій колега, він і розкаже подробиці. Майже в центрі села на пагорбі по сусідству з могутніми віковічними дубами височіє дерев'яний з фортифікаційними рисами храм Святого Миколая. Якщо вірити джерелам, то його збудували у далекому 1470 році, що відносить церкву до рангу найдревніших в країні. Проте за останні роки святиня руйнувалася на очах. Вона була побудована десь на березі річки Одаровець, а потім її перевезли. Давно селяни тут склали, вона була без одного гвіздка, потім були ремонти вже. Я пам'ятаю, що дитиною був ремонт у 70-х років. Давні майстри не повірили б власним очам, якби бачили, що трапилося з їхніми творіннями. І хоч зовні храм наче в нормальному стані, всередині він пустує. Так звані реставратори в 60-ті роки минулого століття забрали всю культову атрибутику і позбавили церкву релігійного оздоблення. Проте унікальність храму в настінному розписі, який ще можна розгладіти під шаром пилюки. Треба реставрацію провести, щоб художника зробили, і ще підновити підлогу там треба обновити. Дуже б добре, щоб, можливо, десь і кімнатка тут рядом була, щоб краєзнавчий куточок можна відкрити, бо є в бібліотеці зібрано багато, є в нашого вчителя історії багато краєзнавчих матеріалів, що можна б зробити так більше, розширити, але це немає коштів. Храм так би і руйнувався, якби не грантова допомога. Тож берегти унікальну пам'ятку вдалося завдяки Америці. Наша церква була виграла грант. Через посольство, американське посольство України було спущено 37 тисяч доларів на перекриття. От бачите, зараз перекриття тут більш-менш поміняно, тому що вона сильно загнивала. Ну, і в тому, після того, ми хотіли відкрити тут музей. Приїжджав начальник управління культури Глеба Юрій Федорович, тоді ще був, приїжджав у нас сюди. Ми хотіли відкрити музей. Він нам поставив умову, що треба зробити або відкривати музей. Він казав, що нічого, але треба зробити хоча б благоустрій тут, щоб думати, тому що іначе не можна отримати дозвіл на відкриття музею. Виявляється, державі не потрібні архітектурні родзинки, які б могли привабити туристів, а відтак і потенційних інвесторів. Єдине, що добре вдається, це залишити об'єкт на поталу часу. Сільський голова, який як може оберігає пам'ятку, то вполіває за неї. Бідкається, що навіть заплановане часто неможливо реалізувати. Ми хотіли під старовину зробити цей дерев'яний заборчик такий під старовину і зробити щось всередині, це поміняти поле, тому що там поле, і чуть-чуть, якщо можна, її підняти. Бачите, ми камінням поставляли, щоб вона не прогнила, тому що вона осідала, щоб чуть-чуть її підняти. Пралося все в тому, що заінтересована сільська рада, а ми не маємо права фінансувати ці кошти, розумієте?
Ми передали цю церкву оперативне управління відділу культури Тячівської райдержадміністрації. Вони, ну як вам сказати, втягнуть каже собі, тут не заінтересовані. До села періодично навідуються туристи, які прагнуть доторкнутися до найдавнішої культової будови. Приїздять і паломники, які хочуть помолитися у столітніх стінах. Однак незрозумілий статус храму унеможливлює подальшу реставраційну роботу, нарікає сільський голова. Я зробив ще досвід, я приватизував землю на територіальну громаду села Колодне. І тоді вже я думав, що воно щось зрушиться. Розумієте, тому що раніше все опиралися до того, що кошти не можна виділити, тому що у вас немає документу. Документи я зробив, але все одно кошти ніхто не виділяє. Наразі в районі саморозробляють кілька туристичних маршрутів, куди включили дерев'яну святиню Колодного. Це повинно стимулювати чиновників та владу загалом замислитися над збереженням історичної пам'ятки для сучасників та прийдешніх поколінь. На березі Тиси біля Виноградова виявили сліди ведмедя. Відповідні фото опублікував у соцмережі місцевий житель Виноградова, який 3 травня рибалив на річці. Як повідомив очевидець, навколо слідів ведмедя не було більше ніяких ознак перебування людини. Знайти свою другу половину і тим самим допомогти бійцям АТО. В Ужгороді вчергове пройшов конкурс «Стріли Амура». Молоді люди обирали собі другу половинку, а тим часом відвідувачі заходу жертвували кошти для придбання тепловізора. Любов з першого погляду – видумка чи реальність – днями перевіряли в Ужгороді. Четверо молодих хлопців та четверо дівчат взяли участь у ток-шоу «Стріли Амура». Ми мали багато кумедних, багато веселих випадків, але саме головне, що є у нас, це є у нас історія. Історія створення 4 пар. Тобто за 12 років існування цього шоу у нас є 4 пари, дійсно, які вже виховують діточок. Кожен з учасників обрав собі симпатію. Дізнавались один про одного, відповідаючи на запитання. В процесі знайомства молоді люди визначились своїм вибором. Далі ж записували ім'я обранця. Ведучі шоу в свою чергу визначали, чи співпали пари. Варто додати, «Стріли Амура» у такому форматі проходять вперше. Цього разу учасники не тільки знаходили кохання, а й збирали кошти для бійців АТО для придбання тепловізора. Завдяки тепловізору видно, якщо ворог підходить до хлопців на досить хорошу відстань. І, як правило, скільки ми відвозили тепловізорів, скільки разів я їхала, я завжди везла тепловізор. І він, як ніколи, врятовує життя наших саме хлопців на передовій. Таке задоволення, його вартість 2,5 тисячі євро. Це в еквіваленті до 75 тисяч гривень. Настав час відкрити конверти. І ось в Ужгороді народилась ще одна пара, яка підтвердила, кохання з першого погляду таки існує. Вітайте своїх конкурсантів. Хотел, чтобы как бы искренне вторая половинка у меня здесь появилась, и она как бы появилась здесь. Я вот хочу, чтобы наши отношения дальше, они развивались. И чтобы было самое главное взаимопонимание. Я просто когда увидел Тину с самого начала, когда только как бы начиналась вообще эта программа, я сразу понял, что это человек, который нужен мне не только на сегодня, но и в будущем. Учасники, яким не пощастило, кажуть, не засмутились, адже взяли участь у конкурсі з благодійною метою. Як завжди кажу, що в житті так є, що не завжди та людина, яка тобі подобається, вона тобі подобається, тому це цілком нормально. Навпаки, емоції переповняють. Вже після конкурсу відкрили скриньку пожертв. Назбирали 17 тисяч гривень. Суть нашого заходу зводилася до такого простого гасла, ніби що двох зайців одним пострілом. Такі необхідні технічні знаряддя, як тепловізор, треба нашим військовим 128-й, і треба кошти на них. Як зорганізувати молодь? Ми вирішили провести таке шоу. Бо люба війна закінчується миром, а мир без кохання, без любові неможливий. На зібрані придбали необхідні для воїнів речі, які волонтери доставили в зону АТО. Відтепер туристи, які мандрують Міжгірщиною, можуть ближче познайомитися із тамтешніми митцями та витворами народних умільців. У районному центрі нещодавно відкрили арт-салон «Верховинські самоцвіти». Його родзинка у тому, що це виставкова платформа виключно для спілки художників, об'єднаних у карпатські кольори. Що ж цікавого можуть побачити місцеві та гості селища, розкажемо далі.
Невелике приміщення, проте велика мета. Міжгірське подружжя досить давно мріяло про виставкову залу у себе вдома, адже подібних галерей в селищі ніколи не було, тож виникла ідея спільно з митцями облаштувати таку собі мистецьку комору. Кожного разу заходять до нас туристи і питаються, скажіть, будь ласка, де можна купити щось ваше, вашого виробу, вашого виробництва, чи можна щось купити, так як кожен турист хоче щось привезти там, де він був, щось таке, якусь дрібничку, якесь цей. Ніде не можна. Хоч і розпочав свою роботу салон зовсім недавно, у планах вже його розширення. Кількість робіт, презентованих у виставковій кімнаті, постійно росте. Тут і пейзажі, і натюрморти, портрети та полотна із зображенням таких собі верховинських абстракцій. Все це роботи тутешніх митців, про яких знають всюди і тільки в рідному Міжгір'ї. Їхні роботи до цього часу не були представлені. Відчуваю, що тяга до мистецтва є і в старшого покоління, і в молодих діточок, дітей у школі, всюди. На жаль, в нас в Міжгір'ї і на Міжгірщині дуже малі можливості. Знайшли в Арцелоні місце і традиційному різьбярству. Свої роботи тут презентував Михайло Кінч, який до дерева ставиться наче до чогось живого. Тож його доробки наче оживають при відповідному освітленні. Тематика різна є. Верховинське життя верховинців, про такі роботи, тематика, релігійні теми є багато робіт. Кількість авторів та їхніх робіт щоразу збільшується. Володимир Глеба, який теж виставив свої полотна, переконаний, що подібні заклади неабиякий плюс для туристичного Міжгір'я. У нас теж об'єднання з в основному діючих професійних митців, які мають освіту. Художню освіту. Припаде до душі мистецький заклад і місцевим жителям. Зокрема, це вже улюблене місце для тутешньої молоді. Ну, більше сподобалося, що відображено тут картини наших як викладачів, всіх майстрів, художників, митців. Ну, в принципі, так, щоб могли приходити, всі виділи картини, що наші вже майстри виготовляють, малюють. Верховинські самоцвіти взяли впевнений старт, переконані його засновники. І в скорому часі у Міжгір'ї культура знову займе чільне місце у повсякденному житті. Близько 50 вихованців із дитячих будинків та будинків сімейного типу з'їхалися до обласного центру, аби взяти участь у майстер-класі з писанкарства. Діти вчилися робити великодні яйця у різних техніках – квілінг, випалювання воском та унікальна авторська технологія фарбування писанок акриловими фарбами. Цього року на учасників майстер-класу чекали і подарунки, та екскурсія. У передвеликодній метушні після виставки писанок дійшла черга і до майстер-класу з писанкарства. Для цього дітлахи з'їхалися із дитячих притулків та будинків сімейного типу із усього Закарпаття. Освоїти різні техніки писанкарства їм допомагають майстри народного мистецтва. Що діточки приклалися до книги пам'яті, до книги традицій духовності через писанку, через традиції, які пов'язані з символами нашої природи, нашої віри і краси оточуючого нашого життя. Однією із цілей заходу організатори називають бажання розвивати українські традиції та спрямувати підростаюче покоління до духовності. Саме тому це вже п'ятий за рахунком майстер-клас, на який щороку приходить все більше охочих повчитися мистецтву писанкарства. Я би хотіла, щоб вони назавжди запам'ятали і те, чому вони були сьогодні на такому заході, і те, чого їх тут навчили. І, звичайно, потім вже удосконалювали свою майстерність, щоб стали, не всі стануть, звичайно, майстрами писанкарства, але однозначно, що долучившись до цього, всі захочуть повторити це на інший рік і так далі, і так далі. І таким чином традиції нашого народу, традиції писанкарства Закарпатського краю будуть передаватися з покоління в покоління. Майстрині, які навчають дітей виготовляти писанки, представляють різні техніки. Серед них квілінг, де писанку виготовляють за допомогою стрічок. Представлене і воскове випалювання, фарбування акриловими та харчовими фарбами. Ми беремо воск, наливаємо і потім зігріваємо, щоб він не засихав, і робимо або квіточки, або листочки, крапанки. Або крапанки. У мене є писачок. Писачок, я не йду. Я беру просто так, наливаю воск, і потім зігріваю і писачком малюю все, що хочу. Ми в минулому році також були на таких заняттях, теж писали писальцями. От, а так ми розмальовували, були дерев'яні, теж з бісером працювали. В принципі, це як вид творчості теж дуже цікавий. Технологія в нас авторська.
ми тут повна свобода. Ми не диктуємо ті класичні форми, які є у народі, бо це маленькі діти. Їм треба дати можливість показати своє внутрішнє я так, як вони собі це хочуть. І от вони це й роблять. От подивіться, у кожного різна писанка абсолютно. Кожний показує таким, який він є, як він відчуває ту писанку. У нас малюються писачками писанки, розмальовуються воском. Наноситься спочатку надряпується малюнок на саму писанку, а потім ми макаємо фарбу, потім здираємо верхній шар, і він залишається білим. І можна наносити безліч кольорів різних на писанки. От першу свою я зробила за декілька хвилин. Так, намалювала малюнок і нанесла на водну фарбу червону. Окрім освоєння різних технік мистецтва писанкарства, дітям підготували і подарунки. Великодній кошик з Паскою, писанками та фруктами. Від священнослужителів дітлахи отримають релігійну літературу, а по завершенню майстер-класу їм влаштують екскурсію музеєм. За 50, за 60 жіночі та чоловічі команди таких вікових категорій зіграли у волейбол. В Ужгороді відбувся четвертий міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів «Ужгородська Сакура». Активно та з прагненням перемогти відкрили четвертий міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів учасниці жіночих команд. Грає наша! І в минулому році ми посіли почесне третє місце, так що ми в призах в Україні і завжди налаштовані на перемогу. Ми чемпіони минулорічнього турніру, і чоловіки у нас зайняли третє місце в номінації 50 і друге в 60. Суперниці закарпатських волейболісток довго вели рахунок, проте перемогти наші землячки таки змогли. Тим часом своєї черги чекали спортсменки з Харкова. Кажуть, довго готувались, відтак мають надію на призові місця. Ми вже третій раз. Сюди ми їдемо з большим желанням, і слава Богу, на сьогодні у нас є можливості сюди їхати, і ми знаємо, що нас тут дуже люблять. Настрой у нас на побіду. Четвертий міжнародний турнір з волейболу традиційно відбувся в Ужгороді. Команди майже з усієї України, Румунії та Словаччини зустрілись на майданчику в Ужгороді. Змагання відбулись у трьох номінаціях: чоловічі команди 60+, 50+ та жіночі команди 50+. Незалежно від складності в Україні, економічних, політичних, з кожним годом спорт ветеранів становиться більш актуальним. А чому? А тому що якщо в сім'ї мама, бабушка, дедушка, бабушка займається якимось видом спорту, то і дітки тягнуться к этому здоровому образу життя. Закарпаття завжди волейбол був на високому рівні. Останні 30 років у нас ці традиції набувають все ширшого розмаху. Після кількох партій жіночих команд на поле вийшли чоловіки-волейболісти. Вперше зіграли на турнірі спортсмени з Румунії. Перший раз в Ужгороді дуже здивовані, що тут таке ставлення до волейболу. Тому будемо старатися показати всі свої навики. Довго тренувались, тож сподіваємось на першість. За грою ветеранів-волейболістів спостерігав майстер спорту з волейболу на Західній Україні Іван Скрябінь. Головне участь. Він дає силу, бодрості, здоров'я, розумієте, адреналін виділяється, чоловік становиться більш подвижним, бо зараз здоров'я, то подвигатися і емоції. Міжнародний турнір ветеранів волейболу «Ужгородська Сакура» відбувається вже вчетверте. Далі учасників чекає участь у чемпіонаті України з ветеранського волейболу. Завершуємо вечірній випуск програми «Час». Дякую за увагу, бажаю вам тільки хороших звісток. На все добре.